Так. Ось і ми. Це Лола, це Ліза, це козел наш, цап наш, шоколад. Цап саме вредний. На Хмельниччину Ірина Сухіна переїхала, коли розпочалися бойові дії поблизу Маріуполя. Діти, котрі живуть за кордоном, кликали до себе. Але вона обрала інший шлях. Спершу жила в одному із сіл поблизу Кам'янця-Подільського, а рік тому переїхала до Крушанівки Староушицької громади. Перші півроку я нудьгувала, потім купила козу, потім купила ще одну козу, бо одна коза не живе, кричить, лає. Ну, потім козочки, прийшла осінь, вони погуляли, потім народили і таке інше. Зараз в мене 17 дійних кіз, 4 маленькі підростають і козел. У мирному житті Ірина працювала на Запорізькій атомній електростанції. У Маріуполі займалася організацією дитячих свят і мала ігрову кімнату. Про те, що буде заробляти на життя сироварінням, і не думала. Спочатку я робила самий простий сир бринзу, і потім її стало багато. І я коли почитала, як робити твердий сир, думаю, ні, ніколи, ні за що, бо це дуже складно і дуже багато часу потрібно і таке інше. Але потім стадо росло, годувати їх потрібно було, були потрібні кошти для цього. І я вимушена була навчитися робити складні сири для того, щоб продавати їх. Щоб були грошики годувати моїх дівчаток. Зараз Ірина Сухіна виготовляє 40 видів сирів, а для всіх охочих проводить майстер-класи. Ось це сир емірєтінський. Це один із найпопулярніших сирів Грузії. 80% сироділля грузинського. Це країна, яка багато сира робить. Приходиться на всім відомий Сулугуні і емірєтінський. Ось ці голубі вкраплення ми використовуємо витяжку із голубого чаю «Ан-чай». Про козячу ферму почали дізнаватися туристи, що приїжджають на Бакоту. Тепер це одне із знакових місць, яке не оминають. Заходьте, будь ласка. Ми в прошлому році навіть приймали тут виноробів з Іспанії, які приїздили до нас і дуже дивувалися, які на Україні вина, які сири. І казали, що раніше вони думали, що таке є тільки в Іспанії, але в нас теж є і не хуже. Козячу ферму невдовзі можуть доповнити інші тварини. Поблизу будинку Ірина планує облаштувати маленький зоопарк. Вирішила робити зоопарк, тому що мені один хлопчик 10-річний, я кажу, що ти хочеш побачити в селі? А він каже, корову і свиню. Думаю, о, так це ж таки має бути, щоб дітки наші бачили не тільки на моніторі, а й взагалі живих тваринок.